Доброго ранку, шановні сміляни. 10.30, 16 червня. Коротко про стан справ в місті. Вчора у нас було декілька подій в місті, які обговорюються активно в соціальних мережах. Це перша приємна подія. Хочу подякувати своєму колективу, працівникам виконавчого комітету. Ми вчора підготували і передали 3 автомобіля для наших Збройних сил України. 2 автомобіля вже вирушили до наших хлопців. 3-й автомобіль ми передамо завтра. Це сміляни, які воюють на передовій, учасники бойових дій. Ми, зокрема, допомогли смілянам. Це 95-та бригада, інші бригади. Тому я щиро дякую колективу, що відгукнулися. Вчора ми їх презентували і передали. І друга подія, яка активно обговорюється, це базарна площа, розчищення від стихійної торгівлі. Хочу наголосити, що ми вже неодноразово проводили зустрічі з цими підприємцями. Це не стихійний був крок, ми більше як півроку, а може і рік вже спілкувалися з приводу наведення там порядку, з приводу того, що там не можна припаркувати автомобіль, парковка зайнята стихійною торгівлею. Ми проводили, скажімо так, рейди по стихійній торгівлі, були негативні випадки. Ми попередили через припис, попереджали людей, що в довоєнний період про те, що приберіть свої, скажімо так, кіоски, які незаконно там встановлені. І люди просто насміхалися і не реагували, і говорили, що влада цього не зробить і не має права цього зробити. Вчора ми провели цю акцію, скажімо так, можливо, вона негативна для когось, але я думаю, для більшості містян вона позитивна. По-перше, це рівні конкурентні умови, тому що перед входом в ринки, я розумію, можна торгувати і безкоштовно не платити ні в ринок, скажімо так, за місце, ні в міський бюджет жодна копійка не надходила, тому вчора були прибрані стихійні ларьки. Сьогоднішнього дня буде працювати там поліція з працівниками управління житлово-комунального господарства, з торговим відділом, будуть складатися протоколи за стихійну незаконну торгівлю. У нас сьогодні зранку проведена нарада з керівником ринку нашого колгоспного. Всі, хто бажають торгувати, всі, будь ласка, переходьте в ринок. З приводу бабусь, ті бабусі, які торгують зеленню, які торгують там тими принадлежностями, які вони виростили в себе на городі, або якимсь молоком, або ще чимось, ринок готовий їх прийняти. Якщо бабуся торгує якоюсь зеленню, квітами, ми сьогодні провели, Супрун Володимир Іванович сказав, що безкоштовно надасть торгові місця саме для бабусь. Для підприємців, які торгують ковбасою, яйцями, овочами і все інше, будь ласка, заходьте в ринок, платіть за місце, і також місця всім будуть надані. З цього дня буде щоденно у нас така робоча група, яка буде займатися розгоном стихійної торгівлі, розказують, що там земля продана, що будуть нові ларьки. Запевняю, що нових ларьків влада дозволу давати не буде, ніякі там нові ларьки не з'являться. Якщо це буде в плані реконструкції вулиці, ми обов'язково зробимо реконструкцію вулицю, але на тому місці, де стояли ці стихійні ларьки, нічого з'являтися не буде. Тому звертайтесь в ринок і надалі ми цю акцію будемо проводити по тимчасовим спорудам, які незаконно стоять в місті. Повірте мені, це не одна точка, де стоять незаконні споруди. Тимчасові незаконні споруди у нас знаходяться на вулиці Богдана Хмельницького біля стадіону «Локомотив». Тому і там ми будемо працювати, все планомірно будемо переходити для того, щоб навести якийсь лад і порядок в місті. Коротко, у нас все. Підприємства критичної інфраструктури працюють без змін у нас. Водопостачання, водовідведення, вивезення сміття. Традиційно дякую волонтерському руху. Громадська організація «Січ», яка діє у нас на території міста, дуже активно працює. Я звертаюся до внутрішньо переміщених осіб. Ви можете звертатися в громадську організацію «Січ». Проводяться і лекції, проводиться навчання української мови, проводяться екскурсії по місту, тематичні зустрічі. Тому досуг ми також організовуємо внутрішньо переміщеним особам і смілянам. Я всім дякую, традиційно бажаю мирного неба над головою, слава Україні і все буде Україна.